всім глядачам каналу М-студіо. Це програма «Громадський контроль». Говорити ми будемо сьогодні про об'єднавчі процеси на Мукачівщині, про те, чи виграють врешті сільські ради від таких процесів, які їм запропонувало місто. Представляю вам сьогоднішніх гостей. Олександр Богів, заступник голови Мукачівської райдержадміністрації. Сергій Гайдай, голова Мукачівської райдержадміністрації. Іван Білащенець, аналітик. І Олег Казапрід, депутат Мукачівської міської ради. Я дякую за те, що прийняли наше запрошення. Ну і, власне, перше питання до Олега. Була ініціатива від, скажімо так, міської ради, міського голови, ну, підтримана, власне, депутатами про те, що запропонувати селам, які є навколо Мукачева, об'єднатися. Що ви знали про це рішення як депутати? Ну, дивіться, дане рішення, зазвичай ми працюємо рішення перед сесією, проходить по кожному профільному питанню, є своя комісія депутатська. І на кожній комісії питання, які мають носити на сесію, вони мають там опрацьовуватись і розглядатись, і прийматись по них рішення. Стосовно цього рішення комісія ні одна не засідала. Тобто це питання появилось в розділі «Різне» з нівідкуди. Якби ми побачили тільки вечором, нам перед сесією, за день до сесії, вечором скидують матеріали електронною поштою, і тоді ми всі побачили таке прекрасне рішення. Ну, звичайно, здивувалися, якби, тому що двоякі враження, є десь і користь від цього, є десь якась і недоліки, але це потрібно обговорювати, розмовляти, а не просто винести на сесію, як це було зроблено, і підтримано, в принципі, більшістю. Я особисто і наша фракція не дане питання утрималися в зв'язку з тим, що ми фактично не були готові приймати рішення по ньому. Власне, законом мали бути передбачені якісь громадські слухання, чи принаймні анонсування? Це тепер на даний момент мова не йде про рішення міської ради стосовно об'єднання чи приєднання. Це було, звичайно, звернення депутатів і мера міста до депутатів і сільського голови цих сіл. Тобто це звичайне звернення. Бачимо, що найактивніше відреагували в Повшині. Пане Олександре, ви були присутні на зборах, так? Так. Розкажіть, будь ласка, що відбувалося і чим мотивували повшинцям про те, що їм дуже конче треба до Мукачева? Повшинцям малювалася така гарна, ідеальна картина в зв'язку з тим, що зараз сільська рада має дуже багато викликів. І змальовувалася перспектива, що майже ці всі проблеми, які перед громадою стоять, можна вирішити приєднанням до міста. Інші думки майже не озвучувалися, гарно зрежисований захід був. Ніяка інша думка не розглядалася, що, можливо, є якісь варіанти. При самодостатності цієї сільської ради можна було б вирішувати питання і інакше. Чи насправді ця сільська рада є самодостатньою, пане Сергію? Тому що бачимо, що в окремих засобах масової інформації йдеться про те, що бюджет села Повшина за 17 рік складав ледь не 170 тисяч гривень. Про те, що в них є дуже багато проблем, немає каналізації, немає водопостачання, які, ну, нібито село самотужки вирішити не може. Ну, по-перше, дякую за запрошення. Павшинська сільська рада – це сільська рада, яка складається з одного населеного пункту – Павшин. Я не скажу, що вони вже бракують, навіть навпаки, рівень зарплати в сільської ради найвищий в Мукачівському районі. Грошей в них достатньо не тільки для виживання, а ще й для розвитку. Більш того, ми останні два роки достатньо успішно воювали за те, щоб повернути Пашинській сільській раді землі, які в свій час незаконно були в них вилучені, і проводили багато таких і нарад, і спілкувалися з приводу розвитку Павшина, перспектив розвитку і інвестицій. Хочу навести приклад, хоча б останній. Я домовився про те, щоб на території Павшинської сільської ради зайшли інвестори, зараз там будують на їх землях сонячні панелі. Вже фірма зареєстрована, вже вона там, буде будуватись. Перспектива на майбутнє в Павшина величезна. Величезна, тому що майже 300 гектарів землі, територія аеропорту, які, ну, поки що там є багато суперечок, але все ж таки були плани і інвесторів побудувати аквапарк величезний, і торгово-розважальні комплекси, і логістичні склади. Тобто, я думаю, що Павшином мало би десь через 2-3 роки, ну, бюджет навіть більше, ніж в Іванівці. Тоді таке питання до вас. Чи не відмовляться ці інвестори зараз заходити у сільську раду, якщо вона захоче приєднатися до Мукачева? Адже там мають змінитися ніби й тарифи?
і податки? Так, до речі, про це ніхто нікому не говорить, ні інвесторам, ні жителям Павшина. Ми вже спілкувалися з Олегом з цього приводу, чи приймала Мукачівська міська рада якісь рішення по спецтарифам для новоприєднаних територій. Ну, зрозуміло, що ні. Ніхто таке рішення не приймав, і воно апріорі бути не може прийнятим таким. Інвестори, не знаю, можливо відмовляться, можливо залишаться. Це вже буде їх рішення. Можу сказати від себе, що я не зроблю навіть і кроку в тому напрямку, щоб відмовляти їх там працювати і там розвиватись. Ну, бо я не така людина просто. Олег, коли відбудеться найближча сесія міської ради? 21 липня, здається. Чи будуть, це пішла хлиб. Чи будуть якісь питання з цих? На даний момент на сайті міської ради є висловлені питання, які публікуються. Ну, перелік цих питань поки нема переліку стосовно приєднання. Що буде далі, подивимося. Тобто обговорення ні на комісіях, ніде поки що не йде? Стосовно цього ні. Пане Іване, якщо говорити про власне фінансові можливості Павшинської сільської ради, так, то якщо воно було озвучено, сільська рада має величезні перспективи, як сільська рада. Ну, пан Сергій вже сказав, я думаю, що все-таки голова Мукачівської державної адміністрації більше знає за ці фінансові показники, тому що і фінансисти працюють. І я би хотів декілька слів сказати, продовжити думку Олега. При любих розкладах я вважаю, що то, як було винесено питання на розгляд сесії, це, я вважаю, це було, як по мені, дуже м'яко сказано, що не рахувалися з депутатами, які не знали за це питання. А якщо брати по великому рахунку, то я дуже здивований, чому, в принципі, не обговорювалося то, що треба чи не треба. Кожен мешканець, в тому числі я, як мешканець міста Мукачево, я хотів знати, ми маємо бажання через депутатів, прийняття рішень депутатів щодо звернення до окремих населених пунктів Мукачевщини, щодо об'єднання біля міста Мукачево. Чому? Тому що я би хотів бачити економічне обґрунтування, фінансове обґрунтування, чи мають бажання містяни приєднувати то Лавки, чи то Ключарки, чи то Павшино. З одної сторони. З другої сторони, якщо брати за Павшино, то да, це сільська рада, яка самозабезпечена. Пан Сергій сказав дуже правильно, що якщо ефективно працювати напрямку інвестицій і напрямку ефективного використання бюджетних коштів, ефективного використання бізнесу, то ця сільрада вже мала прекрасно працювати, тому що бюджет прекрасний, перевиконується практично кожен рік, це раз. По-друге, бюджет розвитку понад 2,5 мільйона, це то, що найкраща зарплата у працівників. На розвиток, якщо працівники, чиновники Мукачівського міськвиконкому говорили, що там треба, вони допоможуть провести, закрити питання постачання води, водовідведення, вирішити питання освіти, дитсадика, школи, то я вважаю, що це і самотужки можна все зробити. Тобто тут кошти дозволяють і ніяких питань немає. Чи реально ці питання вирішити було коштом села за підтримки, скажімо, району? Звичайно. Ну, дивіться, давайте будемо говорити спочатку. Всі процеси децентралізації повинні в першу чергу бути направлені для покращення жителів там, тієї чи іншої громади. Тобто місцевого населення. Давайте задамо питання до депутата міста, чи є на сьогоднішній день в місті Мукачево деякі райони, де відсутня каналізація? Багато. Дуже. Про що ми говоримо зараз? В місті є багато своїх певних проблем невирішених і проблем, ну, достатньо серйозних. Я не говорю там дороги чи там зовнішній вигляд міста. Ми говоримо про глобальні речі. Тобто каналізація. Вибачте, 2018 рік. В деяких районах міста обласного підпорядкування немає, відсутня каналізація.
До чого тоді брати ще додаткові території, крім як з однією метою мати можливість доступу до виключно до території і все. Справа в тому, що людям не говорять цю правду. Коли говорять, що село залишиться після децентралізації, село залишиться селом, ну це не зовсім так, м'яко кажучи. Не буде голови, не буде виконкома, не буде депутатів. Півтора року до вибора ніхто... Прибіг, якщо дозволите, навіть якщо пройдуть вибори, це не гарантує, що з цього округу депутат пройде до міського на майбутнє вже. Мукачеві 36 округів, і не кожен округ представлений своїм представником. Тобто до виборів 100% представників від громади села, яке війде в територію міста, не буде. Більш того, я вам скажу таку річ. Зараз по деяким населеним пунктам, яким пропонують ще і надалі приєднатися до Мукачева, кидають такі листівки, що ну, це такі, знаєте, лякають людей, це брехня 100%, але там дословно сказано таким чином, ну, для прикладу, там, Ключарки. Кажуть, якщо ви не приєднаєтесь до міста Мукачева, то вас, силоміць, приєднають до Великих Лучок. Або Нижньому Коробці, кажуть, якщо ви не приєднаєтесь до міста Мукачева, то вас приєднають до Дерцена і так далі, тому подібне. Ну, але це брехня. Це взагалі, це, ну, це брехня юридично розкладається от по тезово, і ну, неможливо це. Бо які засади децентралізації головні? Економічна доцільність і добровільність. Все. Пане Олександр, що кажуть люди по селам? Так само, до речі, об'єднанням з Дерценом залякували і повшинців. І на слуханнях ще виникло питання про сільський комітет, який, в принципі, в законодавстві ніде не прописаний, і ніби він буде виконувати багато функцій в інтересах сільської громади. Але до кінця не зрозуміло, яким чином. Якщо одна людина, це голова села, буде членом виконкому на 2 роки до місцевих виборів. Ну і власне мотивували тим, я вважаю, що прохай, мотивували тим, що залишиться у селі і сільські депутати, але ж у законі йдеться зовсім про зворот. В 8 статті воно не прописано, вони складають свої повноваження і все. Немає сільський такого. Голова і депутати складають свої повноваження. Нема такого. Я би, Вікторе, ще хотів сказати декілька слів, продовжити слова Сергія. Чому? Тому що, як мукачевець, я Сергій підняв це питання, що у нас проблем настільки багато, що ці всі обіцянки нашого мера, передвиборчі обіцянки, які на сьогоднішній день лишилися обіцянками. Не раз і Олег піднімав це питання на цих виступах, і я, що до кінця 2016 року у нас буде і по всім вулицям освітлення, у нас буде всі вулиці будуть і як по мінімуму поточні ремонти всіх вулиць, каналізації будуть всюди. Сьогодні водоканал сам признає те, що має проблему велику з нашими водовідведеннями і так далі, і так далі. Не прочищається каналізація, не прочищається це. Багато коштів треба для того, щоб забезпечити ту життєдіяльність наших містян. Для чого ми сьогодні піднімаємо питання приєднувати додатково і мати свої проблеми? Дивимося виконання бюджету. Якщо в Павщині ми говоримо, що виконання бюджету йде практично постійно, то ми, навіть от за останні півроку, які ми, за 18 рік, ми сьогодні єлі-єлі витягнули 100%. Ми розуміємо, що перше півріччя, якщо ми перевиконуємо бюджет більше 5%, то ми маємо право ті 5% перерозподілити і направити на ті негайні потреби, які потребує сьогодні наше місто. На жаль, ми не перевиконуємо вже півроку, щорічно, і 17-му, і 16-му перевиконання вона не є 5%. І тому у нас і тепер проблеми з грошові, хоча забезпеченість грошами у нас непогана. Але використання бюджетних коштів, на жаль, потребує кращого. Чому? Я ще раз скажу і вернуся до того питання. Нам нема програми пріоритетності використання бюджетних коштів. Тобто ми будуємо ЦНАП, ми вже 3 роки або 4 робимо реконструкцію будинку культури, а наші містяни не чувствують ті блага, які необхідно забезпечувати за рахунок бюджетних коштів. Олег, які найбільші проблеми в місті Мукачево, які потребують вирішення? Чому я це питаю? Тому що, наприклад, якщо ще брати Повшинську сільську раду, якщо потім, ну не знаю, як хоч юридично, це очевидно неможливо, так, Коропець, інші села, це ж величезні
ну, скажімо так, населені пункти, де треба проводити благоустрій, ту ж саму водовідведення, каналізацію. Чи готові Мукачеву взяти на себе ці зобов'язання? Адже ми бачимо, що в місті ситуація... Теоретично готові, але дивіться, що я хочу сказати. Я не хочу зараз бути адвокатом, ще апелювати там до жителів міста, села Павшино. Думаю, вони самі розберуться в цьому і приймуть рішення. Я хочу говорити як мешканець міста і як представник міської влади. У цьому приєднанні є, звичайно, багато і плюсів, і багато мінусів. Найбільший плюс – це, напевно, те, що ми отримуємо доступ до багатого земельного фонду цього села, біля 300 гектарів, як пан Сергій сказав. І це, без сумніву, це користь для міста, тому що у нас, як ми знаємо, є проблема із видачею населенню приватних ділянок для будівництва індивідуальних житлових будинків. Є проблема із видачею земельних ділянок воїнам АТО. І тому це, ну, покращувало ситуацію. З іншої сторони, треба розуміти, що коли ми приєднуємо це село до нас, там є теж якісь вулиці, там теж якісь є освітлення, і каналізаційні системи чи нема. За цим треба дивитися. Тобто, виходить, що зробити треба буде дорогу в Павшині, то бюджет якби не збільшиться від Павшина. Тобто, виходить, в Мукачеві десь її не зроблять, тому що вже зросте. І виходить, от така от ситуація, і треба просто проаналізувати всі плюси і мінуси, тому що дивіться, бюджет Павшина 4 мільйона. Бюджет міста 1,2 мільярда. Ну, це навіть 1% нема. Тобто, ну, так би Павшино своїм бюджетом нам взагалі нічим не допоможе. В подальшому, я думаю, що в будь-якому випадку місту треба буде витратити на це, ну, на благоустрій і життєдіяльність самого села, ну, в рази більше, ніж це їхній бюджет. Тому, ну, ситуація така неоднозначна, треба вирішувати. То чи не в цьому весь секрет питання сотні гектарів землі? Ну, якщо брати... Я колег сказав, що ось вирішиться, ну, питання земельні. Ми ж знаємо, що Мукачеві атошникам землі роздали на полігоні, які є землі Міністерства оборони. Це взагалі нонсенс. Ми знаємо про рішення державного реєстратора, який просто забрав землі Павшинські, але про це ми ще поговоримо з вами. Тобто, але ж хто ділить Мукачеві землю, знову ж таки, питання. І для кого? Прошу. І для кого? Ну, так, і для кого? І, ну, чи не буде це? Ну, це такі запитання риторичні. Запитання, які напросуються самі. Так, які самі собою. Тому ось питання до вас обох. Час чи покаже. Не в цьому секрет? Час покаже, але дійсно, ну, якщо розкладати все так по полицях, і ми побачимо, які от дійсно, як пан Олег підняв питання, що які є плюси, які є мінуса. Ну, плюс поки що для міста єдиний. Це територія. Це дійсно плюс. Якщо у відсотковому відношенні, скільки це місто отримає плюс земель? 40% збільшиться територія міста. За рахунок земель? Так. Це не плюс, це три плюси. А по населенню тільки на 1,5%. Єдине, що цей плюс, я би хотів ще сказати, Олег правильно сказав, цей плюс, якщо б всі наші мешканці розуміли політику нашої влади Мукачевської, то я би теж міг порозуміти, що плюс цей будуть ділити, якщо то будуть ділити для тих людей простих, які би могли мати земельні участки для будівництва, але давайте ми поставимо собі питання. Хто буде отримувати ці землі? Будуть отримувати ті люди, які вхожі в керівництво міста. Або будуть отримувати ті підприємства, організації, для проведення бізнесу, які будуть лояльні до нашого керівництва. От і все. Це треба розуміти. Я, наприклад, це розумію. Прості люди від об'єднання нічого хорошого мати не будуть. Мукачівці. Щодо земель аеропорту. Ми запитували працівників прокуратури, яка буде доля після приєднання. Вони нам повідомили про те, що судова справа і надалі триватиме, і ніхто жодних судових рішень відміняти не буде. Наразі яка ситуація там? Зараз так і є. Зараз триває, там є кримінальне провадження там, з приводу реєстратора і з приводу самої території. Там величезні проблеми є. Якимось чином воно до свого там логічного кінця дійде, але навіть якщо завтра зміниться статус самого там населеного пункту Павшина, немає різниці, воно все одно буде то провадження йти далі. Ну, відповідальність? Це питання, бо ми вивчали. Дійсно, якщо приєднається, то землі відійдуть до Мукачева, але все одно закриється кримінальна справа, тому що тут не розглядається доцільність передачі землі, тут розглядається незаконність дій державного реєстратора, тобто він в будь-якому випадку має понести відповідальність. Насправді, що відбулося? Дана земельна ділянка віддана Мукачевському комунальному підприємству у право постійного користування.
вона належить Павшину, але Мукачев має право постійного користування. Коли змінюються якісь відносини стосовно-приватної власності, державний реєстратор реєструє їх у базі. Тобто для того, щоб йому було зареєструвати земельну ділянку за містом Мукачево, йому потрібно було, щоб міська рада придавила якісь аргументи, чому саме, ну, там, чи рішення Павшинської ради, чи ще якісь, ну, законні аргументи. Ага. Фактично це була звичайна афера, ніхто нічого не придавив, реєстратор самовільно просто вніс у базу, що ділянка належить вже місту, ну, і звичайно, що після цього піднялись судові спори, тому що це абсолютно незаконне рішення. Це рішення на межі фантастики. На даний момент земельна ділянка перебуває у міста у комунального підприємства у право постійного користування. Сплачується земельний податок до Повшинської сільської ради. До речі, зараз згадаю суму 800 біля 700 тисяч. 800 тисяч. Біля 800 тисяч це ми сплачуємо Мукачево, Повшину, податок за цю землю. Ну, можливо, хочуть зекономити. Пане Олександре, ви були присутні на зборах і знову ж таки аргументували питаннями освіти, медицини, фінансового благополуччя підприємців. Роз'ясніть теж після приєднання, що відбуватиметься. Ну, це плани міста. В Павшині є садочок, але він зараз переповнений. Можливо, якби вчасно кошти були направлені на його реконструкцію, ця потреба би відпала. Є початкова школа, але Павшиня своя специфіка, там і ромське населення. В цій початковій школі переважно навчаються діти ромів. І переважно павшинці навчаються в місті. Ну, це оті переваги, які місто пропонує вирішити, але немає конкретної розмови, що саме як це буде відбуватися. Ніхто не говорить, що от в цьому році почнуть будувати школу чи почнуть розбудовувати садочок. Ну, на цих слуханнях цього не було чути. Лише обіцянка. Лише обіцянки. Ну і, власне, щодо ведення підприємницької діяльності, якщо не помиляюся, акцизи значно зростуть для звичайних підприємців. Можете назвати цифри, якими вони будуть після приєднання? Ну, цифри буде знати, скоріш за все, міська влада, але не тільки для підприємців, але й тарифи для мешканців Павшина, бо вони офіційно стають вже жителями міста. Тому для них якогось там виключення чи особливо прийнято на сесії якоїсь тарифікації не буде. Її це просто не існує. Неможливо зробити, тому що закон це забороняє зробити для когось якісь винятки. Є місто і, ну, обов'язково мусять всі податки. Знаєте, по великому рахунку, що от єдине, що дивує, що коли ми бачимо, що дійсно є багато проблем в місті, які, ну, поки що не закриті, хоча й бюджет величезний, там 1 200 000 000, так? Але є проблеми. Ну, от ми знову ж таки говорили про те, що, ну, 2018 рік каналізації в деяких районах нема. І Павшино, для прикладу, такий живий приклад, маючи величезні перспективи, вони або злякались брати на себе відповідальність, або, я не знаю, або, ну, справа в тому, що є такий вислів, коли міняєш там свободу на безпеку, в кінці кінців не отримаєш ні одного, ні іншого. Вони дійсно мали величезні перспективи. Якщо б це було якесь жебрацьке село, ні інвесторів, ні земель, ні підприємців, дотаційне, бо в нас є такі населені пункти, яким ми там після 4-5 місяця вже даємо гроші з району навіть на зарплату. На оклад без премії, без нічого. Тут більш-менш все нормально і величезні перспективи, але треба було вийти і взяти на себе відповідальність за себе, за свій населений пункт, за своє село. І воно не таке, що прямо величезне, компактно, і можна було дійсно зробити такий розвинутий центр. Багато було перспектив для людей, ну, ми побачили, що, на жаль... Ну, має перспективу поки що стати мікрорайоном Мукачева, скажімо так. Ну, де будуть люди платити 20 гривень за воду? Ну, дивіться, стосовно податків, зборів, митним кодексом встановлені податки, які збираються до державного бюджету, там ці акцизи, які не можна змінювати органом місцевого самоврядування. Є податки, які орган місцевого самоврядування встановлює самовільно і має межу мінімальний, максимальний поріг. І встановлюємо. Тому зараз я би не хотів аналізувати, тому що я не знайомий із рівнем оподаткування, рівнем цих податків в самому Павшині, щоб порівняти з містом чи більше. Але я думаю, що більше, тому що у нас практично по більшості податках у нас максимальний поріг вкладений.
Крім того, що треба ще сказати, що, як і Олег сказав, так і Сергій говорив, що податки і збори, які приймає на місцях, то і сільська рада свої приймала, міська рада, в принципі, залежно від територіальності, залежно від бізнесової зацікавленості, міська рада приймає, високий поріг для того, щоб були більше надходження, поповнився бюджет для забезпечення життєдіяльності нашого міста. Сільські ради, в принципі, приймають рішення по мірі необхідності, як і можливості тої чи іншої бізнесової сфери. Я би хотів сказати, що якщо так все стане, що приєднається Павшино, то вони будуть жити по податкам міста Мукачево. І як буде їм виходити з цього, я не знаю. Десь наша влада обіцяє дуже багато. Я завжди буду говорити, кожен із населених пунктів, які хотіли би об'єднатися біля центру Мукачева, треба економічне обґрунтування, фінансове обґрунтування, як мукачівцям, так і тим населеним пунктам, і після того приймати зважені рішення. Сергій вже наголосив, якщо керівництво сільради мало би політичну волю прийняти на себе рішення щодо забезпечення тих жителів села, я думаю, що там процвітаючий край, бізнесовий край, де можна, тим паче, що це село межує з містом, практично це є місто, і використати свої площі землі можна дуже ефективно і вигідно. Ось сьогодні є публікація від обласної адміністрації щодо цього питання. Так? Зацитую, що вартість ліцензії на торгівлю тютюном у місті обласного підпорядкування у 8 разів вище, ніж у селі, на торгівлю алкоголем у 16 разів. Відповідно, зростуть і роздрібні ціни, і, власне, податки на землю, нерухоме майно, ставки єдиного податку для суб'єктів підприємництва, на комунальні послуги, вивезення сміття. Тобто, я так розумію, що людей ніхто не попереджав, що вони мають готуватися платити більше. Що за землю, що за ведення бізнесу свого? На слуханнях переконали, що нічого не зміниться. Може так бути. Взагалі, якщо це буде апріорі не може бути, якщо є одно місто територіальне, воно відокремлене. Міська рада приймає на території цього міста податок. Не можна ми приймати для якихось груп людей. Такий податок для таких, це суперечить антимонопольному законодавству. Це апріорі неможливо. От вони навіть прийняли були заборону алкоголю в нічний час по місту. І все одно це було прийнято з порушенням антимонопольного законодавства. Тому це апріорі не може бути таке рішення, тому що воно не є законним. І, власне, питання до вас. Зараз проводиться робота по багатьом сільським радам, так? Неофіційно, як ви самі згадували, що лякають людей приєднанням до тих чи інших сіл, примусовими речами. Шенборн, наприклад, відмовився. Вони не відмовились, вони поки відклали ніби це рішення, дипломатично, скажімо так, відмовилися. Ведеться робота ось по іншим селам, по Лавкам, по Нижньому Коробцю, вже є громадські збори, де ці сесії оголошують. Що скажете з цього приводу? Саме головне, на чому я би хотів би наголосити і зробити величезний акцент. Якщо ми говоримо про те, що одна з сторін думає про людей, думає про їх добробут, про їх розвиток, то чому переговори ті починаються з брехні, з відвертої брехні? Перше, не говорить людям, що після приєднання до виборів вони не мають своїх повноважені прав якихось представницьких в місті. Раз. Друге. Дійсно, тарифи будуть єдині, як в місті, і тому вони будуть розповсюджуватись і на новій території. Третє. Чому їм говорять про те, що якщо вони не приєднаються до однієї сторін, обов'язково, примусово їх приєднають до якогось там села іншого? Це брехня. Такого неможливо взагалі, в принципі, бо поки що в нас є економічна доцільність при децентралізації і добровільність. Тобто, як громада вирішила, хоче вона до когось приєднатись, вона приєднується. Не хоче, ніхто їх не примушує кудись там йти. Юридично, чи можливо приєднати інше село, скажімо, такі віддалені, як Нижній Коропець, як Шенборн, зрозуміло, воно недалеко від Мукачева, але інше село? Дивіться, по закону, який зараз, яким користуються ті люди, які пропонують приєднатись, всі населені пункти, які межують безпосередньо з містом обласного підпорядкування, вони мають право приєднуватись до міста.
ті населені пункти, які і сільські ради, які вже знаходяться через населений пункт, через сільську раду, то на них закон цей не розповсюджується. Але право не мають, але тоді треба буде проводити позачергові вибори. Це вибір і погодження обласної вже адміністрації. Це вже процедури інші. Це вже процедура стандартна по створенню ОТГ. І якраз по закону чітко підмітив, що мають право. Тому що, щоб розуміли всі, що це їх не зобов'язує йти об'єднуватися, а мають право. Пане Олександре, ваша думка з цього приводу? Ну, по кільком сільським і селищним радам у нас є вже кінцева інформація. Івановецька сільська рада відмовилася приєднуватися. Верхньокурпецькі слухання пройшли теж одноголосно не приєднуватися до міста. Кольчино відмовилося. В Лавках слухання пройшли на підтримку приєднання до міста якраз вчора, здається. Шенбурн, Ключерки, Нове Давидко ще міркують. В Шенбурні я був на слуханнях, і там відверто неоднозначна думка, і громадяни навіть не голосували, вирішили ще міркувати над цим питанням. Пане Іване, що скажете на сам кінець щодо перспектив фінансових? Ну, я ще раз хотів би повернутися до того, що перед тим, як наша влада міста направила якісь звернення до населених пунктів, які межують з містом Мукачем, це вона повинна почути думку наших мешканців. Сергій вже говорив, кожна влада повинна, ми для того її вибирали, для того, щоб вони працювали на ту громаду, яка вибрала їх для того, щоб керувати цією громадою. На жаль, наші чиновники забули, що мешканці Мукачева теж мають право знати, теж мають право рішати і приймати якісь рішення. Тобто економічний фактор повинен завжди бути на перших ролях. Я дуже здивований, що наші чиновники забули, що вони є представниками нашої громадськості і громадськість повинна рішати. Дуже би хотів запропонувати і тим всім сільрадам, які сьогодні приймають рішення, вони повинні, так як Сергій говорити, думати не за чиновників міста чи свої повноваження, а думати за своїх мешканців, чиї інтереси вони представляють цим об'єднанням. Я би хотів звернутися до мешканців і сіл, і міста. Ми живемо в демократичному суспільстві, і, як нам здається, рішення приймає громада і громадяни. Але часто цим рішенням маніпулюють. Маніпулюють політики, маніпулюють різні люди, які бачать десь в якихось діях певних свої користь. Тому я би хотів просто закликати людей не піддаватись на маніпуляції, просто вивчити питання. Наприклад, взяти об'єднання села із містом. Є інформації багато доступно в інтернеті. Зараз не той час, що вона закрита. Багато інформації. Це просто можна посидіти там годинку-дві, почитати, подивитись, зробити аналіз свій самому, і ти вже будеш знати, щоб твій ніхто не понівав. Тому закликаю людей віднестися до цього більш так відповідально, дійсно проаналізувати і зробити висновок саме для себе і віддати свій голос, коли будуть запитувати на громадських слуханнях за чи проти, але твердо бути впевненим, що він того хоче і він це розуміє. Дякую вам за те, що взяли участь у нашій програмі. Нашим глядачам, я нагадаю, це була програма «Громадський контроль». Говорили ми сьогодні про перспективи об'єднання, про перспективи сіл, які прагнуть приєднання до міста. Ну і, власне, залишайтеся надалі з каналом «М-студіо». Не забувайте, ми розкажемо про те, про що промовчать офіційні джерела. Побачимо.